Дуже багато мешканців називає його батьком селища. От все. Господарник, господар. Він господар. Юліч дуже людяна, добра людина. Він завжди почує і допоможе. Чуйним, він все, будь-яку проблему він пропускає через себе. Мабуть, безвідмовний. Не безразличний, це однозначно. Він всім серцем і душею любить Гостомель і переживає за нього. Саме так місцеві жителі Гостомеля характеризують свого селищного голову Юрія Ілліча Прилипка, який народився та майже все своє життя, окрім військової служби у Німеччині та років навчання в університеті, прожив у Гостомелі. Тут він створив свою родину, виховав дітей, а зараз у вільний від роботи час спостерігає, як зростають його онуки. Я тут родився, мої тут жили діди, прадіди, тому я за Гостомель переживаю, це мій як рідний дім. Чим краще буде в Гостомелі, тим буде краще жити нашим мешканцям. Робочий день Юрія Прилипка розпочинається з першими променями сонця. Спочатку робить об'їзд по об'єктам будівництва, потім прямує до селищної ради, де на нього вже чекають місцеві жителі зі своїми проблемами та проханнями. Без 10, без 15-8 я вже тут. Знаєте, люди, якщо, звичайно всі приймають, от у мене предыдущий був голова, він приймав тільки в середу. Якщо люди до мене приходять, якщо я на місці, я ніколи нікому не відказуюся. І всі йдуть зі своїми питаннями, а питання такі, поможеш трошки, а людині це дуже приємно. Юрій Ілліч управлінською діяльністю займається останні 5 років. До цього протягом 3 скликань представляв Гостомельську громаду в Ірпінській міській раді. Але більшість людей знають Юрія Ілліча як успішного бізнесмена. Підприємницькою діяльністю він займався з початку 90-х років і мав у підпорядкуванні близько 600 працівників. Тому про проблеми, з якими стикається малий і середній бізнес, та взагалі підприємства в Україні, знає не з чуток. Сам з бізнесу прийшов. Я теж платив дуже великі податки. Найбільший платник податків був як підприємець в Ірпінському регіоні. У 2015 році в результаті реформи децентралізації Гостомель об'єднався з селами Горенка, Мощун та Озера. Було створено тисячі нових робочих місць. Залучено в селище потужних інвесторів, які сплачують чималі податки. Але, на жаль, всі ці кошти направляються в бюджет Ірпіня. А звідти гроші, як зазначає селищний голова, не повертаються. Як пояснює Юрій Прилипко, причину так званому шведському експерименті, який діє з 2001 року. Візьмемо ПДФО, коли я прийшов в кінці 2015 року, у нас було ПДФО 42 мільйона. Зараз більше 350 мільйонів тільки ПДФО. У нас ми заробили скільки разів більше, ніж у 8 разів збільшили податки. Але, на жаль, всі ці податки уходять в Ірпінь, вони нам назад нічого не повертають. Соціальні об'єкти, клуби, бібліотеки, всі на балансі Ірпіня. Вони нам не виділяють на будівництво. В тому році обіцяли 100 мільйонів, дали 0. Позапрошлого року те саме, ні копійки не виділяли за 5 років. В цьому році на початку року обіцяли 50 мільйонів, дали 4, і в другому півріччі теж 50. Але крім 4 мільйонів ми нічого не бачимо. І за 4 мільйони нереально побудувати чи школу, чи садочок. Незважаючи на те, що Гостомель фінансово залежить від ірпінської влади, Юрій Прилипко вишукує ресурси для розвитку селища та залучає інвесторів до співпраці. Йому довіряють, йому вірять. Якщо ти інвестору даєш нормальні умови і правила ігри, то, звісно, один передає другому, і тому, слава Богу, зараз до нас ще декілька заходить таких потужних інвесторів, які будуть розміщати свої підприємства і створювати робочі місця. Селище Гостомель знаходиться поряд зі столицею, в екологічно чистій зоні поряд з лісами. Сюди переїжджають жити чимало людей, зокрема працездатного віку. Щороку кількість населення у Гостомелі збільшується і на даний час перевищує 25 тисяч чоловік. Житловий ринок користується
попитом. Є дуже велика потреба це в будівництві соціальної сфери, саме дитячих садочків, шкіл, ну також і магазинів, і іншої інфраструктури. На сьогоднішній день в Гостомелі на стадії будівництва два садочки по Свято-Покровській, по вулиці Остромирська, тут, де ми зараз знаходимося. Реконструкція школи, це вже триває вона на вулиці Проскурівська. Також розробляється проектно-кошторисна документація на будівництво школи. За ініціативи Юрія Прилипка у селищі успішно реалізується соціальна програма «Живи та працюй в Гостомелі», завдяки якій місцеве населення може отримати роботу із конкурентною зарплатнею в межах населеного пункту. Адже у Гостомелі чимало підприємств, які потребують кваліфікованої робочої сили. Це і державне підприємство «Антонов», ветропарк «Гостомельський склозавод», торгівельна мережа «Фора» та інші. Однією з пріоритетних завдань, поставлено для нашої команди Юрієм Ілійовичем, це збільшення робочих місць, тобто залучення інвестицій, це виробництво, супермаркети, ну також і будівництво, куди люди можуть вже працювати. Команда Юрія Прилипка значну увагу приділяє розвитку інфраструктури. За кошти обласного бюджету повністю освітлено Варшавську трасу, а за кошти селища Гостомель майже 300 тисяч гривень освітили 1,5 кілометри міжнародної траси Ковель-Яготин. У нас є залізниця, железна дорога, яка від аеропорту і до Бучі. Хочемо запустити там транспортне сполучення, саме щоб мешканці користувалися, розгрузити пробки оці всі наші. Це у нас одне з стратегічних бачень наше – розгрузити транспортну інфраструктуру. Плюс є у нас в Гостомелі ще дорога Мала Окружна, ми її так собі називаємо по генеральному плану, також розгрузить центральну вулицю селища. Гостомель – селище, в якому безпечно та комфортно почувають себе й наймолодші жителі. Є 4 школи, одна з яких знаходиться у військовому містечку. Так цей район називають місцеві жителі через те, що тут базуються одразу 2 військові частини Національної гвардії України. І хоча Ірпінська школа номер 14 територіально знаходиться у Гостомелі, заклад не підпорядковується селищній раді, а значить не може фінансуватися із селищного бюджету. Та незважаючи на це, Юрій Прилипко безвідмовно допомагає освітянам і школярям у вирішенні будь-яких питань. Чи то на оздоровлення дітей відвезе за власний кошт, або ж надає щорічну стипендію кращим випускникам. Директорка школи Тамара Саблук не може дочекатися, коли Гостомельська селищна рада запрацює у форматі об'єднаної територіальної громади. Адже тоді вони отримують економічну свободу і добудують нову школу. Ви бачили, що у нас школа будується, але Юрій Ілліч дуже хоче її побудувати, що це таке наше всіх, мабуть, дітище, бо це і моя вже мрія, і мрія всіх наших педагогів, і мрія, мабуть, усього військового містечка, тому що школа розрахована на 270 місць, а у нас зараз 490 дітей, тому, самі розумієте, 2 зміни і так далі. Ну, надія тільки на Юрія Ілліча, тому що я знаю, якщо Юрій Ілліч за це візьметься, то все буде добре. А цей красивий зелений оазис – центральне озеро у селищі Гостомель. Аби воно отримало такий привабливий вигляд, знадобилося майже 7 років. Навколо нього кілька зон відпочинку. Самого ранку тут займаються спортсмени, на дитячому сучасному майданчику грають діти, а на сцені відбуваються різні масові заходи, концерти та урочисті церемонії одруження. Ми хочемо оформити сцену для того, щоб молодята приходили, проводили тут свою церемонію одруження, йшли на озеро, фотографувалися, запрошували сюди друзів і ще більше популяризували наш Гостомель і були патріотичними і люблячими мешканцями. Надія Скуратівська готова підтримувати озеро, батька та продовжувати розвивати селище, впроваджуючи та реалізовуючи нові проєкти. Всі 5 років ми працювали. Я підтримую Юрія Ілліча, я постійно була поряд з ним. Я допомагала йому реалізовувати всі його бажання, і побажання, і ідеї, і проекти, які робляться в селищі. Я далі йду поряд з Юрієм Іллічем. Я знаю, як він всім серцем і душею любить Гостомель і переживає за нього. Як він мріє, щоб тут було набагато краще і багато роботи саме робить для цього. Приваблює Гостомель і своїм спортивним, і до того ж патріотичним духом. Більше 150 спортсменів займаються хортингом – сучасним видом українського бойового мистецтва. Зал, у якому тренуються спортсмени, вважається одним із кращих у Київській області. Зал нам допомог відкрити Юрій Ілліч, тобто він поспособствував відкриттю нашого залу, тобто тренувкам цього виду спорту, розвитку спорту взагалі в Гостомелі. Вот. И продолжает помогать нам, то есть он помогает
Мы ездим куда-то на соревнования ежегодно. В этом году мы не ездили. Вот, а прошлый, позапрошлый год мы ездили в Болгарию отдыхать, и сборы спортивные были. Вот, тоже он помогал нам, вот, спонсировал нас. Відвідавши Гостомель, складається враження, що потрапив у невеличке європейське містечко. Адже тут багато доглянутих зелених територій, новобудов, спортивних і дитячих майданчиків, якісні дороги та освітлення. Не кожне місто в Україні може похизуватися такою інфраструктурою. Є тут і стадіон, який був відремонтований та відкритий у 2007 році за ініціативи Юрія Ілліча. На сьогоднішній день це в нас вже стадіон, 13-й сезон вже. Тобто тоді, ну, ініціатива в нього дуже була велика. Я якби всіх нюансів не знаю, але він тут от, на стадіон відкривався на Покрову. Я знаю, що він тут днював і ночував. Він тут дуже багато роботи робив, це контролював. Тобто ініціатива теж в нього дуже велика була, щоб відкрити стадіон. Оце я знаю точно. Соціальні пріоритети є визначальними для Юрія Прилипка. Ще до того, як очолив Гостомель, він за власні кошти відбудував селищний будинок культури «Чотири леви», в якому проводяться навіть всеукраїнські фестивалі. Також для всіх охочих тут працює тренажерна зала. Юрій сказав, що давайте я приїду. Він приїхав, ми з ним походили, подивились, і було прийнято рішення, щоб повністю його відновити. Це зробити йому опалення, це зробити капітальний ремонт, це достроїти ті гримерні туалети, тому що їх не було взагалі в проєкті 67-го року, і вхідну групу, все достроїти і зробити по на сьогоднішній день таке, ну, здання, яке може відповідати сьогоднішнім потребам. Місцеве населення Гостомеля вкрай потребує побудови нових дитячих садочків і шкіл. Але для цього потрібно здобути фінансову незалежність від Ірпіня. З 1 січня 2021 року бюджет Гостомеля складатиме 177 мільйонів гривень. Цього вистачить, щоб побудувати Швейцарію в Гостомелі. Саме цю мету дбайливий господар Юрій Прилипко ставить перед собою як кандидат на посаду голови Гостомельської ОТГ. Хоч мені вже от 60 років вже є, але я вважаю, що нічого не зробив. Хочеться завжди щось зробити більше. Більше для людей. Це... Для себе вже вроді все зробив. Є будинок, є жінка, є сім'я, діти, тобто порозуміння є все. Саме головне. Тепер можна і на громаду попрацювати. Тепер можна, так, і попрацювати на громаду. Задач дуже багато. Ну, перше, це добитись того, щоб у нас залишились кошти на місцях. Ну, тобто фінансова, думаю, незалежність? Фінансова незалежність – це перше. Потім освіта, медицина, тому що Німеччина, вона після війни свої інвестиції вложила в освіту. В освіту, і вони на 9-й рік вже отримали перші результати. Бачите, де Германія, вона програла війну, але живуть вони набагато краще. І люди наші теж трудолюбиві, вони повинні жити. Тому треба в людей в освіту, в медицину, тому що навчатись, і люди наші повинні бути, ну, здорові. Це саме основне. Тобто такий розвиток людського капіталу, да? Да. Так можна. Угу. Планів дуже багато. Спорт, культура. Юрій Ілліч є почесним громадянином Гостомеля. Нагороджений багатьма відзнаками за меценатську діяльність у розвитку культури, спорту, медицини та освіти. Але працює він не для грамот чи високих відзнак. Свої результати роботи він вимірює у кількості добрих слів, які лунають на його адресу. І якщо люди вдячні, значить він на вірному шляху. Мер Гостомеля Юрій Ілліч Прилипко, ми йому дуже вдячні. Він дуже багато років допомагає Червоному Хресту. Це вже надто 20 років. До нього завжди можна прийти і попросити будь-якої людині допомогу. Коли прийшов до влади Прилипко Юрій Ілліч, у нас багато що змінилося, дуже багато. У нас при старій владі такого розвитку селища не було. У нас будується, у нас розвивається, у нас доглядається, у нас прислухаються до думки мешканців. Чи має мрію Юрій Прилипко? На запитання мій співрозмовник відповідає ствердно. Для достатку і щастя все має. Це і любляча родина та дружина, з якою у мирі і злагоді живе 33 роки. Тому мріє працювати для людей. Чим і займається? Мені завжди батьки говорили, якщо ти на тебе кидають каміння, ти кидайся хлібом і тобі по життю всіх.
або здасться. Тому я такого принципу завжди підтримувався, і життєво дуже, дуже допомагало.